Темний бульвар потопав у тумані. Відлуння кроків губилося серед нічного міста, а на землі вже застигало тіло. Молодий слідчий Антон Руденко стояв над ним, вдивляючись у темні очниці загиблого. Це був відомий бізнесмен Артем, власник однієї з найбільших фінансових компаній в Україні. Хтось витягнув його на цей пустельний бульвар і холоднокровно розправився з ним. Антон Руденко почав розслідування. У кишені Артема знайшли записку «З тобою, як і з іншими». Це означало, що це не перше вбивство. Слідство вийшло на слід його бізнес-партнера Олексія, який за чутками мав конфлікт із загиблим через гроші. Проте у Олексія було алібі. У ніч вбивства він був на закритому прийомі, який підтвердили десятки свідків. Але щось було не так. Руденко звернув увагу на його нервові руки і очі, які постійно бігали. Він щось приховував. Через 2 дні знайшли ще одне тіло – адвоката Артема Олега Бутова. Його вбили так само, постріл у голову, а поряд з тілом залишили записку. Дехто не повинен лізти туди, куди не слід. Руденко зрозумів, це вже не проста бізнес-війна, а щось значно глибше. Провівши аналіз телефонних дзвінків, слідчий знайшов зв'язок між Артемом і Олегом і ще кількома людьми. Усі вони були частиною закритого клубу «Фенікс», де збиралися бізнесмени, судді, прокурори, ті, хто володів реальними важелями влади. Руденко почав підозрювати, що «Фенікс» не просто клуб, а організація, що займається чимось незаконним. Але що саме? Гроші, політика, замовні вбивства. Загадковий незнайомець, який стежив за Руденком, нарешті вийшов з тіні. Це був приватний детектив Сергій Плахотнюк, який працював на одного з членів «Фенікса». Він попередив слідчого: «Не сунься туди, куди не варто. Ти не уявляєш, з ким маєш справу». Але це тільки розпалило цікавість Антона. Плахотнюк розповів про чорну бухгалтерію клубу, де були списки корумпованих політиків і бізнесменів. Саме через неї і вбили Артема та Олега. Вони знали занадто багато. Але Руденко вирішив піти ва-банк. Він зробив вигляд, що знайшов копії бухгалтерії та хоче домовитися. І це спрацювало. Його запросили на зустріч у закритий ресторан. Там були ті, хто стояв за всіма цими справами – депутати, прокурори, генерали поліції. Вони запропонували йому угоду – закрити очі на розслідування в обмін на гроші або підвищення. Але Руденко все записував на прихований пристрій – диктофон. На наступний день поліція зробила масові арешти. «Фенікс» розпався, а його лідерів відправили під суд. Але Антон знав – це лише вершина айсберга. У темряві завжди залишається хтось, хто не потрапляє в об'єктив камер. Одного разу Антон Руденко сидів за столом, оточений впливовими людьми, які не звикли до відмов. Його пропозиція домовитися викликала інтерес, але він відчував, що це може бути пастка. «Ви зробили правильний вибір, слідчий»,
промовив один із суддів, чоловік із сивиною на скронях і холодним поглядом. Співпраця з нами гарантує вам безпеку. Я не дурень, відповів Антон, зберігаючи незворушність, але хочу бути впевненим, що мені це вигідно. Він знав, що записує кожне слово. Питання було в тому, як вийти звідси живим. Ми розуміємо, втрутився прокурор, запалюючи дорогу сигару. Тому я пропоную ось що. Ви передаєте нам копії тих документів, що маєте, і ми робимо вас заступником голови управління. Антон відчув, як усередині все закипає. Вони навіть не приховують рівень своєї корупції. Але головне зараз не показати емоцій. Це звучить непогано, сказав він повільно, але я хочу гарантій. Гарантії? Хрипко засміявся один із генералів. Ти їх отримаєш, коли ми будемо впевнені, що нам нічого не загрожує. Руденко кивнув, удаючи, що погоджується, але в голові вже крутився план. Зустріч тривала ще деякий час, але Антон знав, щойно він передасть їм документи, його життя нічого не буде варте. Він мусив діяти швидко. Коли вони завершили розмову, Руденко ніби ненароком залишив телефон на столі, продовжуючи запис. Вийшовши з ресторану, він миттєво звернув у темний провулок і кинувся бігти. Позаду почулися крики. Його помітили. Взяти його. Він почув, як з-за рогу вискочили двоє охоронців. Але Антон був готовий. Усе його життя зводилося до цієї миті. Один із переслідувачів вихопив пістолет Руденко не чекав, поки той натисне на спусковий гачок. Він стрибнув у бік, ухиляючись від пострілу, і вдарив першого нападника в живіт. Той зойкнув і впав. Другий кинувся на нього, але Антон вихопив його пістолет і різко вдарив прикладом у щелепу. Охоронець звалився без свідомості. Руденко схопив телефон і побіг у темряву. Він знав, що часу обмаль. Його оголосять у розшук. Антон дістався до квартири Сергія Плахотнюка, приватного детектива, який попереджав його раніше. «Ти запізнився, друже», – сухо сказав Плахотнюк, відкриваючи двері. «У мене докази». Задихано відповів Руденко, кидаючи телефон на стіл. «Усе записано». Плахотнюк увімкнув запис. Голоси високопосадовців звучали чітко. Вони прямо пропонували хабар і погрожували вбивством. «Це бомба», – прошепотів Плахотнюк, – «але тепер ти мішень». «Я і так не живу», – зітхнув Руденко. «Питання в тому, що ми з цим робитимемо. Є одна людина, яка може допомогти, але їй не можна довіряти». Антон скривився. «У нас немає вибору». Плахотнюк набрав номер. «Це я», – сказав він у слухавку. «У нас є щось цікаве. Зустріч через годину». «Ти впевнений, що йому можна довіряти?» – запитав Антон. «Ні, але якщо ми нічого не зробимо, то нас або пристрелять, або знайдуть повішеними у власних квартирах». Через годину вони сиділи у підвалі закинутого будинку. До них підійшов невисокий чоловік у темному плащі. «Ви не розумієте, у що ви влізли?» – сказав він, навіть не привітавшись. «Якраз чудово розуміємо», – відповів Руденко. «Нам треба це оприлюднити». «Це неможливо. Усі великі медіа під їхнім контролем. Якщо ви передасте запис журналістам, за годину вони ж самі передадуть його тим, кого ви записали. Що ж тоді робити?» Чоловік подивився на них і усміхнувся. «У вас є хоробрість, хлопці». Вони сиділи
темній кімнаті, налаштовуючи обладнання. План був ризикованим, але ефективним. Запустити пряму трансляцію, викласти запис у відкритий доступ і поширити його через соцмережі. «Готовий?» – запитав Плахотнюк. Антон кивнув і натиснув кнопку. Іде запис. Моє ім'я Антон Руденко. Я слідчий. І якщо ви дивитесь це відео, значить за мною вже полюють. Він коротко розповів про все. Корупцію, вбивства, змову Фенікса. Запис із ресторану пролунав по всьому світу. За кілька хвилин після публікації відео все пішло шкереберть. «Вибираємося звідси!» – крикнув Плахотнюк, почувши шум автомобілів. Вони вибігли з будівлі через чорний хід. «Вони не дозволять нам жити!» – пробурмотів Антон. «Але тепер усе на публіці. Якщо нас уб'ють, це тільки доведе їхню вину». Наступного дня в країні почалися масові арешти. Більшість високопосадовців, яких Руденко записав, кинулися втікати. Але було запізно. Антон знав, що його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. «Що тепер?» – запитав Плахотнюк. «Тепер починається справжня боротьба», – відповів Антон, удивляючись у світанок. Минуло 2 дні після публікації викриття. Країна вирувала. Журналісти, політики, громадські активісти. Всі говорили про корупцію у вищих ешелонах влади. Арешти тривали. Але Антон знав, справжні ляльководи все ще на свободі. Разом із Плахотнюком він переховувався в конспіративній квартирі, яку їм організували журналісти-розслідувачі. Вікна були заклеєні темною плівкою, а двері посилені металевими засувами. «Думаєш, вони нас знайдуть?» – запитав Плахотнюк, сьорбаючи холодну каву. «Навіть не сумнівайся, ми для них головна загроза. Тоді нам треба діяти першими». Антон витягнув ноутбук і переглянув документи, які залишилися в нього після розслідування. Серед них він знайшов один цікавий файл. Звіт про фінансові операції клубу «Фенікс». Більшість грошей йшла на офшори, а звідти на невідомі рахунки. «Якщо ми знайдемо їхні гроші, ми знайдемо і їх», – сказав він. «І що ти пропонуєш?» «Нам потрібен хакер». Плахотнюк звів очі до стелі, обмірковуючи. «Є один хлопець, називає себе Кобра. Де його знайти?» «Він знайде нас». Через 3 години у двері квартири постукали. «Це він», – сказав Плахотнюк, тримаючи руку на пістолеті. Вони відчинили двері. На порозі стояв молодий чоловік у худій темних окулярах. «Кажуть, у вас є щось цікаве», – сказав він. Антон показав йому ноутбук. «Нам треба простежити рух цих грошей». Кобра хмикнув і сів за роботу. Через годину він відкинувся на спинку стільця. «Ого, хлопці, ви зачепили серйозну рибу. Що ти знайшов?» «Більшість рахунків ведуть на компанію, зареєстровану в Швейцарії, але головне ось цей платіж». На екрані висвітлилася сума $10 мільйонів. Гроші були переведені за день до вбивства Олега. «Це замовлення», – прошепотів Антон. «І знаєте, хто його підписав?» – усміхнувся Кобра. Він збільшив екран. Перед ними було ім'я – Олексій. Аж Плахотнюк стиснув кулаки. «Алібі у нього, значить».
Він не діяв один, сказав Антон. Нам потрібно його знайти. Вони вирішили передати інформацію одному з чесних прокурорів, який вже займався справою Фенікса. Але дорогою до нього за ними почалося стеження. «Чорна машина позаду?» – запитав Плахотнюк. «Готуйся!» Антон натиснув на газ, почалася перегонка і переслідування. Машина злочинців йшла за ними, не даючи можливості звернути. «Нас хочуть зіштовхнути!» – закричав Кобра, який сидів на задньому сидінні. Антон різко вивернув кермо, уникаючи удару. Машина ледь не врізалася у відбійник. «Дай їм сюрприз», – сказав Плахотнюк, витягуючи пістолета. Він висунувся у вікно і відкрив вогонь. Заднє скло чорної машини розлетілося. Водій противника розгубився і авто врізалося в огорожу. «Гальмуємо», – скомандував Антон. Вони вискочили з машини. Поранений чоловік із чорного автомобіля намагався дістати зброю. Але Плахотнюк випередив його. «Хто тебе послав?» – крикнув він. «Ви вже мертві!» – прохрипів той і засміявся. Раптом його голова різко впала вперед. Ах, Антон побачив маленьку дірочку на його лобі. «Снайпер!» – вигукнув Кобра. Вони миттєво кинулися в машину і газонули вперед. Діставшись до безпечного місця, вони зрозуміли, що часу мало. «Нас хочуть знищити будь-якою ціною», – сказав Антон. «Нам потрібен Олексій живим». Вони вийшли на його слід, він переховувався в приватному маєтку за містом. Вночі вони пробралися на територію маєтку. Камери, охорона, все як у фільмах. Як діємо? Тихо. Вони нейтралізували охоронців і проникли всередину. Олексій сидів у своєму кабінеті, п'ючи віскі. «О, ви прийшли мене вбити?» Він посміхнувся. «Ні, ми просто записуємо». Плахотнюк кинув йому диктофон. «Зізнавайся, або ми самі все вирішимо». Олексій зітхнув. «Ви не розумієте. Я просто пішка. Справжній лідер набагато вище». «Хто це?» – запитали вони. «Ви все одно не зможете його дістати». І тут пролунали постріли. У будинок увірвалися озброєні люди. «Вони тут!» Антон і Плахотнюк відкрили вогонь. Олексій намагався втекти, але одна з куль навздогнала його. «Він мертвий!» – вигукнув Кобра. «Тікаймо!» Вони вибігли через задній вихід і зникли у темряві. Наступного ранку по телевізору показали терміновий випуск новин. Убито бізнесмена Олексія. Поліція розглядає версію замовного вбивства. «Вони підставлять нас», – сказав Плахотнюк. «Але хто стоїть за всім цим?» Антон глянув на листа, який знайшов у кабінеті Олексія. Єдине, що там було написано: «Ласкаво просимо до справжньої гри. Знайте, це тільки початок». Наступного дня Антон сидів у темному номері готелю, розглядаючи того листа. «Це тільки початок», – прошепотів він. «Значить, є хтось ще?» – сказав Плахотнюк. «Олексій був пішка, але хто король?» Кобра знову сів за ноутбук. «Я просканував бази даних», – сказав він. «Ось що цікаво. Олексій отримував накази від людини на ім'я Григорій». «Хто це?» «Колишній голова Служби безпеки країни. Пішов у відставку 3 роки тому. З того часу тиша». «А де він зараз?» Кобра набрав кілька команд
Він у Відні. Має там віллу, зареєстровану на підставну фірму. Антон встав і потягнувся. Значить, їдемо до Відня. Переліт був напруженим. Вони розуміли, що їх шукають. Нам потрібно діяти обережно, сказав Антон. Не можна світитися, вони оселилися в дешевому готелі на околиці Відня. Його вілла тут, показав Кобра на мапі. Нам потрібно дізнатися, як до нього підібратися. Вони простежили за Свердловим. Чоловік був обережним, виїжджав тільки з охороною. Зустрічався лишень у перевірених місцях. Але вони помітили одну слабкість. Він завжди ходив у той самий ресторан щоп'ятниці ввечері. «Це наш шанс», – сказав Плахотнюк. Наступної п'ятниці вони сіли в ресторан за кілька столиків від Свердлова. Це так казали за зв'язкових. Він не самий, прошепотів Кобра. Зв'язковий сидів із якимось лисим чоловіком у дорогому костюмі. «Записуй розмову», – наказав Антон. Через кілька хвилин вони почули ключову фразу. Вони думали, що Олексій усе контролює, але тепер його немає, як і планувалося. «От, вони чекали його смерті», – прошепотів Плахотнюк. Але тут один із охоронців зв'язкового щось запідозрив. Він кинув погляд у бік Антона. Нас помітили. Вони вискочили з ресторану і побігли вузькими вуличками Відня. «Головне не потрапити під камери», – сказав Кобра. Але позаду вже були переслідувачі. «До метро!» – вигукнув. Вони забігли у станцію, сіли у вагон і загубилися серед натовпу. «Нам потрібно знайти спосіб витягнути того зв'язкового», – сказав Антон. Вони вирішили діяти радикально. Зламали систему безпеки вілли і витягнули зв'язкового звідти. «Нам потрібно знати, хто він для Фенікса», – сказав Плахотнюк. Наступної ночі вони проникли на територію вілли. У будинку нікого не було. Де він? На екрані ноутбука Кобри з'явився новий сигнал. «Він у дорозі. Готуємо пастку». Коли зв'язковий повернувся, вони чекали в його кабінеті. «Вітаю», – сказав Антон. Але зв'язковий не злякався. «Ви не розумієте, із ким зв'язалися?» «Ми це вже чули», – сказав Плахотнюк. «Думаєте, я головний?» Зв'язковий засміявся. «Фенікс живе не завдяки мені, а завдяки людині, якої ви ніколи не знайдете». «І хто це?» «Його ім'я навіть не можна вимовляти вголос». Антон дістав диктофон. «Давай, розповідай нам». Зв'язковий дав їм ім'я. Дмитро Горбатюк, колишній генерал армії, офіційно мертвий. «Якщо він мертвий, як він може керувати Феніксом?» – запитав Антон. «Він не мертвий, він сховався». «Признавайся, де?» Зв'язковий усміхнувся. «Якщо я скажу, ви помрете першими». Але це вже не мало значення, вони знали ім'я. Наступні 2 дні вони шукали сліди Горбатюка. «Він живий», – сказав Кобра. «Я знайшов його слід у Латинській Америці». «Значить, їдемо туди». Переліт до Бразилії був виснажливим. Горбатюк переховувався у віллі в джунглях. «Ми маємо один шанс», – сказав Антон. Вони пробралися на територію. Він там. Вони увірвалися всередину. Горбатюк сидів у кріслі, тримаючи пістолет. «Ви думали, що зможете мене зловити?» Антон направив на нього зброю. Гра закінчена. Але Горбатюк лише засміявся. «Фенікс – це не людина, це система». Він натиснув кнопку. У будівлі почався вибух.
Антон, Плахотнюк і Кобра ледве вибралися з палаючої вілли. «Він загинув?» – запитав Кобра. «Сподіваюсь». Вони повернулися додому, але наступного ранку Антон отримав повідомлення. Гра тільки починається. Він усміхнувся. «Ну що ж, подивимося». Антон довго розглядавши повідомлення на своєму телефоні. Гра тільки починається. Він підняв голову і подивився на Плахотнюка. «Думаєш, це хтось із Фенікса?» Приватний детектив кивнув. «Або Горбатюк. Але він загинув у вибуху», – нагадав Кобра. «Ти бачив його тіло?» Антон стиснув телефон у руці. Якщо Горбатюк живий, це змінює все. Бо ми, можливо, і не те бачили, що собі розуміємо. Вони вирішили ще раз переглянути записи камер з аеропортів. «Ось», – сказав Кобра, вказуючи на екран, за день до вибуху вілли чоловік, схожий на Горбатюка, вилетів із Сан-Паулу до Парижа. «Значить, він нас переграв», – сказав Плахотнюк. «Не цього разу», – Антон підвівся, – «полюємо далі». Париж зустрів їх дощем. «Він тут, я впевнений», – сказав Кобра. Вони зупинилися в невеликому готелі і одразу почали перевіряти можливі укриття Горбатюка. У нього є друг – Ігор Ткаченко, колишній дипломат. «Він зараз живе в центрі міста», – сказав Кобра. «Туди і вирушимо», – кивнув Антон. Вночі вони пробралися в будинок. На столі лежав конверт. Антон узяв його і відкрив. Там була одна фраза. «Ви хочете знищити те, що не можна знищити. Але ми дозволимо вам піти, якщо забудете про цю справу». Антон посміхнувся і дістав записник. «Думаю, у мене є інший план». Наступного ранку новини вибухнули заголовками. Розсекречено список членів та операцій темного клубу «Фенікс». Антон передав усі зібрані дані журналістам і міжнародним слідчим. Горбатюк більше не міг сховатися. Він зателефонував Антону. «Ти зробив помилку». «Ні», – відповів Антон, – «це ти зробив помилку, коли вирішив, що ми просто пішаки у цій грі». «Це ще не кінець», – сказав Горбатюк. «Ти правий», – Антон посміхнувся, – «але цього разу ти втікач, а не ми, мисливці. Тебе просто навздогнало твоє минуле». Декілька тижнів по тому Антон сидів у своєму офісі. Телефон знову засмітився. Номер був прихований, який телефонував. Він взяв слухавку, а там чує голос. «Готовий до нової гри?» Антон усміхнувся. «Завжди», – сказав, – «готовий».